Сьогодні зібрався на його урочисте відкриття. Hvala vsem vam, ki ste se zbrali tukaj ob svečani otvoritvi tega spomenika. І впевнений, що це буде дуже символічне місце, де на цій лавочці будуть сидіти, можливо, хлопчик з Словенії, дівчина з України, які будуть Zelo символізувати simbolno in ta kraj bo izredno pomemben in tudi energetsko nabit, ker recimo nihče ne ve, mogoče čez nekaj časa bo na to klopco se bosta usedla slovenski fant in ukrajinska punca, а може навпаки. oziroma obratno. Але я думаю, що це буде символом любові і дружби між нашими народами. Vsekakor bo to simbol prijateljstva in ljubezni med našima narodoma. Отже, хвала лепа Hvala lepa. і слава Україні! Героям слава! Героям слава! Запрошуємо президента України Петра Порошенка та президента Республіки Словенія Борута Пахоря зняти полотно, що символізуватиме відкриття пам'ятника Григорію Сковороді у місті Любляна. Вабим председника України Петра Порошенка і председника Республіки Словенія Борута Пахоря да skupaj otvorita